На Донбасі за минулу добу 7 разів порушували режим тиші. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил українських військових. Ворог обстрілював із забороненої мінськими угодами зброї. Із передової повернулася і наша знімальна група. Бувають і обстріли, бувають і стрілковий бой, бувають РПГ, всяке буває. Перемир'я із запахом пороху. Цієї ночі Україна втратила ще одного захисника. Боєць загинув внаслідок підступного ворожого обстрілу. Армійці в окопах розповідають, для них немає нічого гіршого, ніж ось така лукава тиша. Розслабленість якраз і призводить до втрати помилок. Днем тиша, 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 ввечері розпочинається так званий концерт, і це, ну, нервує дуже сильно. Наші позиції в районі шахти Бутівка. Фактично, це вже передмістя Донецька. Навіть так звана «Зеленка» не приховує масштабів руйнувань. Навкруги апокаліптична картина. Шахта Бутівка. Цього літа їй виповнилося 100 років. У свої найкращі часи тут видобували до 500 000 тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на фронті. Довкола самі руїни, жодної вцілілої споруди. І скрізь можна побачити місця, де загинули українські солдати. Ця земля рясна, полита кров'ю наших бійців. Армійці зайняли вдалий плацдарм, до ворога рукою подати. До салюта відстрілка дню підключать, кричать, що-то там питаються, оскорбіть. Ну, на больних не обіжаємося. В позиціях в районі шахти нас зустрічає Євген, військовий медик. Перша ротація на війні. До того на Харківщині працював фельдшером карети швидкої. Одружився із дівчиною, вона з фронтової Красногорівки. Там спершу і відчув, що таке війна. Це страшно, на самом деле, це дуже страшно. Мені навіть жена говорила, ти тільки, головне, звуків вистрілів, там, взривів не бойся. Якщо слышиш свист, тогда бойся. І прячься, і, ну, старайся не суетиться, не біжати, а падати, ложитися. Та хлопець каже, постійно ховатися від обстрілів – то не його. Записався до українського війська. Тут вже бачив і кров, і смерть. К сожалению, да. Дело в том, что через неделю после нашего приезда уже у нас были ранены 2 300-х, 1 200-й. Огромная ответственность за жизнь бойцов лежит на мне, и не только на командире. Від самого ранку армійці тримають зв'язок із рідними, адже до школи пішли діти. Татусі вітають їх із новим навчальним роком. Навчайтеся, навчайте, а ми тут забезпечимо ваш спокій та мирне небо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер».